Зручена з власним болем. У мене троє діток. У нас папи нету. 2 роки назад він погиб. Вона ніяк його не відпустить. Вже 2 роки минуло, а у вас ще й досі обручка. Не можу я остатися з ним, мабуть. Чи зможе вона заради дітей? Бо у других є папи, а у них нету. Всього за рік зняти обручку минулого. За мить дізнаємось. Цієї миті рік по тому. У п'ятницю.